Закарпатська обласна дитяча лікарня поповнила свою технічну базу 45 новими комп'ютерами, що оснащені спеціальним програмним забезпеченням та двомовною клавіатурою. До закладу техніку привезли угорські партнери, які вже не вперше надають свою підтримку установі. З перших днів війни ми надаємо потужну допомогу Україні. Під час одного з візитів пан майор побував у цій лікарні. І тут пані директор озвучила потребу у комп'ютерному обладнанні. І сьогодні, завдяки співпраці обласної дитячої лікарні, угорського уряду, а також КМКС, передаємо партію сучасної комп'ютерної техніки у кількості 45 одиниць. Допомога закордонних партнерів сьогодні як ніколи потрібна країні та області, зокрема. Пакет допомоги для цифровізації і осучаснення лікарні надано за сприяння уряду Угорщини, з яким обласна рада тісно співпрацює. Ми почали такий великий план з порятунку цієї лікарні, великий план з модернізації її зараз. Ну, хоча це робиться під час війни. Обласна рада фінансує капітальні видатки, фінансує комунальні витрати в повному обсязі. Ми, звичайно, під час війни не оперуємо такими великими коштами. Тому ми звернулися до наших закордонних партнерів, до нашого друга Модір Левенте, до угорської держави. І в нас з ними є великий план дії. Самий малий пункт сьогодні, ви бачили, він виконався. І це дасть можливість в кожному відділенні мати набор оргтехніки. На кожному комп'ютері встановлено ліцензійований офіс та антивірусну програму. НСЗУ виставляє свої умови для електронної реєстрації усіх обстежень. Тому комп'ютеризація розширить спектр надання якісних медичних послуг. Сюди входить, значить, комп'ютер, принтер, ліцензований Windows, клавіатура, коротше, все, що потрібно для безпечного, значить, безпечної роботи і щоб виконати всі моменти і кібербезпеки. Значить, ці комп'ютери дуже для нас важливі, тому що ми працюємо з Національною службою здоров'я і з початку вже реформи. Кожного пацієнта ми маємо вводити в СОС. Обладнання розділять у відділення, де є найгостріша потреба, а саме у рентген-кабінет, відділення кардіології та інші.